Дуже смачні пиріжки. Сьогодні ми з мамою готували з творогом. Вони дуже м'які, запашні. Я можу їх з'їсти багато. Вони дуже смачнющі. Рецепт на опару та тісто для даних пиріжків я викладала в попередніх відео. Можете подивитися. Сьогодні я просто покажу вам, як мама робить розочки. Так, розкочує тісто, ділить на рівні частини, робить отак надрізи в 3 місцях, викладає начинку в нас творог і защіплюємо. Спочатку з одного краю, тоді з іншого. І отак в кінці защіплює. Викладає на противень, змащує яйцем і в духовку 180 градусів на 45 хвилин. Ну, ви дивіться по своїй духовці, може більше, менше. Приємного. Підписуйтесь.